8 в Україні. Продовжуємо говорити про ранкові новини понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Неподалік Новозванівки противник вдарив із артилерії 122-го калібру. Це заборонена мінськими угодами зброя. А в напрямку Світлодарська незаконні збройні формування вели вогонь із великокаліберних кулеметів. Серед армійців минулося без втрат, повідомили у штабі. Летальну зброю Україні готова передати Литва. Таке заявив міністр національної оборони країни Арвідас Анушаускас. За його словами, Україні потрібна всіляка підтримка, і Литва готова до цього. Зокрема, передати летальну зброю. Яку саме, міністр не уточнив, мовляв, угода багатостороння. До неї залучили кілька держав, а також виробника і постачальника зброї. Понад 3 мільйони українців вже скористалися послугою програми «Є-підтримка», що передбачає виплату тисячі гривень вакцинованим проти коронавірусу. Таке повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, найбільше грошей люди витратили на книжки, квитки до кінотеатрів та на залізничний транспорт. Тим, хто 19 грудня кошти ще не отримав, у Мінцифрі обіцяють виплатити їх упродовж 10 днів із дня подання заявки. Нагадаю, Верховна Рада виділила з держбюджету 8 мільярдів гривень для виплат вакцинованим громадянам. У Миколаєві запрацювала розумна пожежна частина. Це ноу-хау місцевих умільців. Усе продумали та змайстрували рятувальники власними силами. Якщо експеримент виявиться вдалим, планують розширити його можливості. Про що саме йдеться, дивіться далі. Їхнє завдання – будь-що врятувати і вчасно допомогти. За цей рік на даний момент підрозділ виїхав 160 разів на пожежі, та було врятовано 30 життів. Ця пожежна частина експериментальна. Саме тут випробовують усі новинки в роботі миколаївських рятувальників. Служба порятунку ДСНС. Слухаю вас. Вімкнути сигнал тривоги, озвучити інформацію, включити освітлення та підготувати відділення для виїзду. І все це лише за два кліки. Багато функцій тепер сама виконує система «Розумна пожежна частина». А контролювати її в режимі реального часу можна з будь-якої точки світу, просто зі смартфону. Якщо у нас стоять датчики відкриття вікон, і ми знаємо, що на вулиці у нас температура від'ємна, а ми тут пробуємо зберегти, нагріти приміщення для особового складу, і ці вікна відкриті на більш чим певний період, на провітрювання, да, перевищують сигнал, іде диспетчеру. Загалом система має 7 модулів для контролю за освітленням, водопостачанням, доступом на територію, температурою повітря та загазованістю, пояснює Леонід. Чоловік самотужки облаштував у власному помешканні розумний будинок, а потім вирішив оптимізувати і роботу своїх колег. Зараз я бачу, що в мене в частині включені всі 4 відділення освітлення, температура в спальному приміщенні 20 градусів, та рівень СО2 – 633 одиниці. Новітні технології знімають додаткове навантаження з персоналу, унеможливлюють людські помилки в алгоритмах та скорочують час виїзду бійців ДСНС. Серед інших переваг – і вартість. Леонід переконує, що коштував апгрейд пожежної частини набагато менше, ніж тепер зможуть заощадити. Тож, сподівається, що в такий спосіб оновлять і інші частини області. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. У Німеччині готуються до п'ятої хвилі епідемії. Втім, запроваджувати локдаун не збираються, щонайменше до Різдва. Таке заявив міністр охорони здоров'я Карл Лаутербах. Поки що на 2 тижні обмежили в'їзд до країни для туристів із Британії. Громадяни Німеччини, які повертаються з королівства, мають відбути 2-тижневий карантин та зробити ПЛР-тест. Україні вакциновано майже 70% дорослого населення. Минулого тижня розпочали робити щеплення дітям. Напередодні в Німеччині виявили майже 30 тисяч нових заражень. 180 людей померли. У Франції 6 дітей отримали вдвічі більшу дозу вакцини. Помилка сталася у центрі вакцинації у Лемані. 6 дітлахам від 5 до 11 років помилково вкололи 20 міліграмів препарату Pfizer замість 10. Їхніх батьків попередили про ймовірні наслідки передозування – це лихоманка та біль у тілі. Наразі у 5 відсутні будь-які симптоми, в однієї дитини – втома та біль.
У Брюсселі відбулася акція протесту проти коронавірусних обмежень. Кілька тисяч людей пройшли вулицями, вимагали скасувати ковідні перепустки та обов'язкову вакцинацію для медпрацівників. Мирний захід завершився заворушеннями. В одному з парків молодики почали жбурляти у правоохоронців петарди, пляшки та навіть паркові лавки. Поліція відповіла сльозогінним газом. За останні два місяці це вже третя масова акція у Брюсселі, що закінчилася сплеском насильства. У День Святого Миколая засяяли новорічні ялинки в різних куточках України. У Харкові заграло вогнями найвище в регіоні 40-метрове новорічне дерево. Далі на жителів та гостей чекали концерт та карнавал. В Одесі офіційний старт новорічним святам дали на Думській площі. Там засвітили головну міську ялинку. Цьогоріч її прикрасили у морському стилі. Гамірною та веселою частиною урочистостей став проїзд дідів-морозів-байкерів. А ось у Маріуполі головна лісова красуня не витримала натиску вітру і переломилася навпіл. Довкола неї були арки, тому приземлилося дерево саме на металеву огорожу. Різдвяний штолен заважки майже 100 кілограмів спекли в Одесі. Величезний смаколик виготовили для різдвяного ярмарку, який цьогоріч у місті організували у німецьких традиціях. Його зможуть скуштувати приблизно 2 тисячі людей. На ярмарку кожен охочий матиме можливість зробити благодійний внесок. На зібрані гроші планують встановити меморіальну дошку першому озеленювачу Одеси Гансу Герману, а також купити святкові продуктові набори пенсіонерам. Пархомівку на Харківщині неофіційно називають українським Лувром. Там зберігають унікальні роботи Пікассо, Малевича, Репіна, Айвазовського і Тараса Шевченка. Як до маленького сільського музею потрапили полотна всесвітньо відомих художників – дивіться далі. Хочете побачити картини Пікассо, Кандинського та Малевича? Для цього не потрібно їхати в музеї Європи. Запрошую вас у Пархомівку. За 120 кілометрів від Харкова. Дві години поїздки не найкращою у світі дорогою, і ми на місці. У залах тепло і порожньо, лише чергові по кутках. Ми приїхали в будній день. Людніше тут буває хіба у вихідні, коли приїжджають туристичні автобуси. Говорять, що все це створили діти. А все було так. 60 років тому вчитель історії Панас Луньов запропонував учням організувати краєзнавчий музей. Малі з бабусиних горищ принесли купу цінного – вишиванки, посуд і навіть ось такий сторічний поліфон. До нього ще йде 30 таких от металевих платівок з різними мелодіями, народними українськими піснями. Експонатів ставало більше, а вчитель, який захоплювався мистецтвом, вирішив показати дітям світ. Спочатку поїхали до Харкова, потім до інших міст СРСР. Він водив дітей до музеїв, картинних галерей. Вони були настільки вражені, що повернувшись додому, вони стали говорити, так ми теж можемо створити художній музей. Як хочете, то створюйте, сказав пан Луньов. І діти почали писати листи до відомих художників і просити дати свої картини для сільського шкільного музею. І художники відгукнулися. Перші 50 полотен дали харківські митці. Далі більше. Свої роботи слали з Ермітажу та навіть Дрезденської картинної галереї. Група наших дітей поїхали до Дрездену. Вже повернувшись додому, вони писали листа із вдячністю і згадали знову царицю Нефертіті, яку їм показали в музеї. І потім співробітники цього музею, приїхавши до нас сюди в Пархомівку, передали нам оцю чудову копію. Колекція розросталася. Зараз тут більше 7,5 тисяч експонатів. Колекція дуже різнопланова. Українські ікони, європейська порцеляна, а от малюнок олівцем Тараса Шевченка «Хутір на Київщині». Це робота Ільї Репіна, дівчина, що пише рисунок штучі. Ну й окраси експозиції – 4 роботи Пабло Пікассо, а це супрематизм 65 місцевого жителя Казимира Малевича. Казимир Малевич жив у Пархомівці, його батько працював тут на цукровому заводі. 14 років тому сільський Лувр намагалися пограбувати. Двоє чоловіків стріляли в охоронців і зірвали зі стіни репродукцію картини Рембрандта і копію Ван Дейка. Та тікаючи, картини викинули. Тож роботи до музею повернули. Зараз вони в сховищі. Тоді чиновники пропонували перевезти колекцію до Харкова. Та музейники таки відстояли Пархомівку. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер». Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.